В аварії поблизу польського міста Лоць постраждало 9 мешканців з Тернопільщини та одна з Рівненщини. 8 людей з Тернопільщини загинуло, 5 з Бережанщини, 2 з Підволочиського району та 1 чоловік з Тернополя. А 21-річна Марія із села Надорожні Бережанського району перебуває у лікарні в Лодзі. Тернопільська облдержадміністрація створила спеціальну робочу групу, яка вивчає можливість безкоштовного перевезення тіл загиблих. Перевезення тіл загиблих з польської сторони до України вивчається питання на безоплатній основі через Міністерство надзвичайних ситуацій. Крім того, прийнято рішення головою обласної державної адміністрації про виділення допомоги на захоронення, ну і, звичайно, забезпечення безплатний переїзд. Родини кожного з загиблих отримують по 10 тисяч гривень. 10 тисяч гривень на лікування також отримає 21-річна мешканка Бережанського району, яка наразі перебуває у лікарні в Польщі. 11 тисяч гривень обласна влада виділила на дорогу перебування рідних загиблих у Польщі під час проведення слідчих дій. Польська сторона бере на себе зобов'язання, що вона забезпечить проживання і харчування всіх тих рідних, які приїдуть згідно тої ситуації. Ну і зараз проводяться оперативно-слідчі міроприємства, проводиться судова медична експертиза. Польський міністр охорони здоров'я Бартош Арлукович сьогодні у телефонній розмові з віце-прем'єр-міністром України, міністром охорони здоров'я Раїсою Богатирьовою, повідомив, що одразу після аварії було створено антикризовий штаб під керівництвом Лоцького воєводства. Розпочато слідство, ведеться судово-медична експертиза. На місці перебуває керівник консульського відділу посольства України в Польщі, який підтримує контакт з польськими правоохоронними органами та лікарнею, де знаходиться потерпілий українка. Її стан, за словами Бартоша Арлуковича, лікарі оцінюють як стабільний. Раїса Богатирьова наголосила, що у випадку необхідності українські фахівці готові долучитися до надання необхідної допомоги потерпілій, а після того, як її можна буде транспортувати, організувати перевезення жінки до України та продовжити лікування тут.